Слава Господу! Давайте ще раз привітаємо один одного, віддамо славу Господу за тих людей, які прийняли хрещення. І, будучи не сідаючи, ще давайте звершимо молитву за хід подальші служіння, щоб Бог говорив сьогодні в життя кожного. Немає краще, як почути слово від Бога. Це те, що збудує, направить, створить щось нове. Давайте ми звернемось до того, хто нам це слово посилає. Бог Отець, ми так вдячні тобі, що ти одним словом створив всю вселенну. І ти хочеш сьогодні посилати його в наше життя. Ми просимо, дай нам почути сьогодні, нехай наші вуха будуть відкриті, те, що саме ти хочеш говорити. Дух Святий, роби свою роботу під час цього служіння. Те, що ти запланував, нехай відбудеться, і нехай воля твоя звершиться, і ім'я Ісуса буде прославлено. Амінь. Амінь. Ми можемо сідати, посміхнувшись сусіду. Він обов'язково посміхнеться вам. І це буде такий приємний аромат посмішок. Я вітаю всіх, хто сьогодні завітали на другий потік. Вітаю всіх, хто з нами в онлайн-трансляції або в записі. І користуючись нагодою, я хочу звернутися саме до вас. У мене є дуже важлива об'ява для всіх людей, які нас дивляться за кордону, або ж там є ваші рідні чи близькі, ви також зможете це передати їм. У нас в цьому місяці, в листопаді, з 16 по 17 листопада в Німеччині, в Нюрнбергу, буде проходити друга європейська лідерська конференція. Це буде особливий час цього року. У нас буде рукопокладення служителів, буде слово від єпископа Миколи Савчука, буде слово бачення від, для місіонерства, для, від старшого єпископа Пилипа Савочки, який також буде там. Буде вечір хвали і поклоніння. Це буде просто час, я скажу так, який не можна пропустити тим, хто за кордоном. Встигайте реєструватися. Станом на початок минулого тижня на конференцію зареєструвалося вже понад 120 лідерів з Європи. Ми можемо за це прославити Господа. Але ще є буквально декілька місць, тому якщо ви ще не зареєструвалися, встигніть це зробити до 10 листопада, бо пізніше реєстрація вже буде закрита. Тому 16-17 листопада зустрінемося в Нюрнбергу, хто за кордоном. Добре, тема проповіді, я одразу перейду до неї, має таку назву «Згадати все». Знаєте, іноді хочеться забути все, а от ми сьогодні поговоримо про те, що потрібно згадати все, щось згадати і пам'ятати, щось згадати і дійсно забути. Ця тема, як я скажу відверто, я разів 5 писав цю проповідь і її відкладав на пізніше. І я не сильно хотів її говорити, але ж коли я вже знав, що у нас буде сьогодні спогад смерті Ісуса Христа, у нас буде причастя, Бог знову ж таки поговорив, скажімо так, поклав моє серце, щоб ділитися сьогодні цією проповіддю. І коли я почав її знову писати, я вам скажу відверто, такої Божої присутності, як під час написання цієї проповіді, в мене не було жодного разу, ні під час написання ніякої проповіді. Бог особливо благословив мене. І знаєте що? І я вірю, він сьогодні особливо благословить кожного. Амінь? Амінь. Можемо віддати за славу Господу. Ми поговоримо про таку важливу складову нашого життя, як спогади. І чому для щасливого, повноцінного життя тут і сьогодні, яке Господь, я переконаний, бажає для кожного з нас. Життя з подостатком, як написано, заради якого прийшов Ісус, щоб дати його нам, нам потрібно все ж таки розібратися з цією темою спогадів і з цією сферою. Хоча, я думаю, ви знаєте цей жарт, що із всіх захворювань сама цікава хвороба – це склероз, да? Бо кожен день дізнаємось щось нове. Все рівно спогади – це невід'ємна частина нашого життя. Я думаю, кожен раз, коли ми зустрічаємось, от щойно ми зустрічалися з лідерами, і відсотків 70 ми говорили спогади. Ми говорили про те, як було. Коли ми зустрічаємося з рідними, з близькими, ми згадуємо, що було. І дуже часто це приємні спогади. Ми можемо згадувати якісь речі з дитинства, з початку свого служіння, свої перемоги, зустрічі з найближчими людьми, перші зустрічі. І через ці спогади ми радіємо, ми сміємося. Я думаю, кожен раз, коли ви їдете до рідних, близьких, ми їдемо. Про що ми говоримо? Ми багато згадуємо і ми радіємо від цього. Проте є інші спогади, про які ми не часто говоримо, разом зібравшись, але які, через які ми можемо бути часто засмучені. Від таких спогадів може різко змінюватися настрій. Деякі люди можуть бути пригнічені, побачивши щось, чи почувши щось, що нагадує вже про невдачі.
які прийшлося чи приходиться проходити в житті, про якісь важкі періоди, і щось нагадує. Ти раптом побачив цю картинку, ти почув цю пісню, чи приїхав в те місце, де щось відбулося, і в тебе настрій так собі, бо ти пригадав не зовсім щось позитивне. Знаєте, є також ще одні спогади, це гріховні спогади. Згадуючи це, людина може потрапляти знову і знову в спокусу і в гріх. Вони можуть викликати нечистиві бажання, коли ти згадуєш якісь гріховні моменти. І... або навпаки, коли ти це згадуєш, тебе може переповнювати почуття провини за уже зроблений вчинок. Я думаю, ми всі це чули і можна не раз це почути. Не живи минулим, живи сьогодні, живи мріями, нехай тебе будуть. Це дійсно хороша істина. Але знаєте що? Є ще одна істина. Не розібравшись по-справжньому з минулим, ти просто не можеш жити по-справжньому щасливим сьогодні. Воно все рівно буде тебе наздоганяти, воно все рівно буде тебе засмучувати. Диявол, я скажу, як ворог кожної благословенної людини, він буде робити все, щоб на якомусь етапі нашого життя отруїти наше життя. Якоюсь гіркотою, через яку ми будемо згадувати якісь падіння, якісь завдані нам рани, втрати. Подивіться на дітей. Вони радіють кожній цукерці, кожній новій іграшці. Чому? В них ще немає багато минулого, яке треба забувати. Ну, коли ми підростаємо, коли трапляються складні періоди, це все може накопичуватися в нашій підсвідомості. І людина, вона з веселої, радісної дитинки стає похмурою, часто засмученою, часто заплаканою навіть через певні періоди, які можуть відбутися в нашому житті. І знаєте, хотіли б ми цього, чи не хотіли б? Я думаю, що точно би ми хотіли б цього уникнути. Але кожного з нас в житті вже ранили, завдали болю. Кожен з нас проходив чи проходить через втрату близьких людей. І це все травми, це все трагедії. І вони всі закарбовуються в нашій підсвідомості спогадами. Знаєте, на жаль, так трапилося, що наша країна саме на нашому проміжку, коли ми тут проживаємо, наше покоління, ми потрапили в війну, і ми всі пройшли і проходимо через величезну травму бойових дій. Практично кожну ніч ми чуємо звуки шахедів, які пролітають, і зранку бачимо вигорівші квартири. Я думаю, ми всі пам'ятаємо вбивство в Бучі, в Ізюмі, і, на жаль, є люди серед нас, які втратили вже рідних чи близьких, хтось втратив побратимів. І коли зустрічаєшся з такими людьми, більшість про що вони говорять про спогади. Травматичні спогади, які виникли через певні якісь непрості обставини. Все це залишає, я скажу так, глибокий слід і відбиток на нашій душі. І є одна важлива істина, яку я виніс ще з власного життя. Після великих потрясінь, великих травм чи втрат, особливо найближчих людей, ти не можеш просто жити далі, як нічого не було. Тобі хочеться жити, як будто нічого не було, щоб як було раніше, але і ти думаєш, будеш так само сміятися, радіти, як було, але ти раптом помічаєш, що тобі важко з людьми або комусь важко без людей. Комусь важко відкритися, комусь важко довіритися після певних якихось моментів. Спогади, неправильні спогади дуже часто отруюють нас і наш настрій. І людина не живе тим повноцінним, благословенним життям, яке би Бог хотів, щоб було у нього сьогодні. Навіть попри те, що відбулося. Я часто говорю, що можна бути навіть в самому найкращому місці світу, куди хоче потрапити там 90% людей і не може потрапити, а ти там знаходишся, і в той же час ти повністю нещасний всередині. Зовні все прекрасне, а всередині ти нещасний. Можуть бути гарні фотографії звідти для соцмереж, може бути багато вподобайок, але ти ж пам'ятаєш, що ти був там щасливий. Знаєте, у когось може бути родина, може бути дім, можуть бути діти, про те, що мріє багато самотніх людей. І в той же час людина може приходити додому і бути повністю нещасною. Через що? Через те, що пройшлось пройти і пережити в минулому, дивлячись минуле, до війни, до трагедії, як багато хто говорить, до падіння, до втрати. Я хочу сьогодні, так скажемо, торкатися таких непростих струн нашої душі, але я спеціально, я вам відверто скажу, я спеціально не читав жодної книги по психології з цієї теми. Хоча мені за останній час їх подарили дуже багато, не знаю чому, але я жодної з них не читав. Я просто хотів, щоб ми поглянули з біблійний, хоча я не проти психологів, це добре знати, розбиратися. Не хотів би сьогодні, так як ми в церкві, щоб ми з біблійної точки
поглянули на це, що Біблія про це говорить. Як це не просто пропрацювати, як від цього реально ісцілитися. Насправді, я думаю, ви погодитесь, тіло лікувати ми навчилися. У нас зараз є багато гарних знеболювальних. Я, до речі, нещодавно прочитав цікавий жарт. Є люди в Україні, які здатні повернути всіх українців, абсолютно всіх, додому з-за кордону, де б ці українці не знаходилися. Знаєте, що це за люди? Стоматологи. І за них їдуть звідусюль. І це правда, до речі. Слава Господу за стоматологів, за знеболювальне. Ми навчилися це лікувати. Але що на рахунок душі, яка вічна? І коли вона болить через певні якісь спогади, її хочеться знеболити чим? Ми сьогодні, я вірю, дізнаємося біблійний погляд відносно цього. І ми візьмемо всього одну біблійну історію. Я вже колись говорив на проповіді, що, мабуть, з цієї історії Господь говорить до мене вже більше 15 років, і, мабуть, в кожній моїй проповіді трішки щось з цієї історії може бути, і сьогодні також буде. В цій історії буде декілька напрямків спогадів. І перші спогади – це гріховні спогади. Почнемо з цього. Ми поговоримо про відому історію біблійну Йосипа, і про те тут є, хтось думає, та я вже це знаю. Послухайте, тут є нові факти, яких я раніше не знав, і з якими вам, з вами точно сьогодні я поділюся. Я для нових людей, або для нас того, щоб освіжити, трошки перескажу. Йосип – це один з синів Якова, хлопець 16-17 років, коли це стартує відбуватися. Має старших братів 10, які, м'яко сказати, не дуже долюблюють його. Чому? Бо він доносить батьку на них те, що вони б не хотіли, щоб він на них доносив. І через це вони запланували його позбутися. Одного разу, коли в них випала така нагода, написано, він йшов їх провідати, і вони ще здалека побачили його, і приймають рішення вбити його. І написано, один з них, Юда, каже, слухайте, а що толку з того, що ми його вб'ємо? Давайте заробимо на ньому. Давайте ми прочитаємо цю пораду, бо вона буде важливою для цього пункту. Буття 37:26. Юда запропонував своїм братам, яка користь від того, що ми його вб'ємо? Б'ємо нашого брата і поховаємо його кров. Давайте продамо його, ізмаїльцям, а наша рука хай не буде на ньому, адже він наш брат, наше тіло. І брати послухались його. Коли ж проходили люди, мідіянські купці, то потягли і підняли Йосипа з ями і продали його ізмаїльцям за 20 срібняків. Ті ж відвели Йосипа до Єгипту. Здавалось би, все, кінці в воду, позбулись стукача, ніхто нічого не розкаже, батько. Відправили батькові докази речові, Йосипову одежу полили козячою кров'ю, і тоді ще ніхто тести ДНК не проводив. І батько подумав, що написано, придумали історію, що дикий звір з'їв. Батько в це повірив, гроші поділили, 20 срібняків, їх було 10, по 2 на кожного, рівна сума, за це не посварилися, думаю. Хоча, може, Юда взяв більше, бо його ідея була. І начебто все мало піти добре, живуть далі. Проходить 20 років. 20 років. В їх край приходить голод, і їм приходиться йти в Єгипет. Просити хліба, щоб вижити, щоб їхні сім'ї вижили. І їх зустрічає там правитель. Вони не знали, хто це, для них це був правитель. І каже, ви шпигуни. Ви не просто прийшли за хлібом. Ви шпигуни, ви прийшли вивідати наші слабкі місця, і я вас вб'ю. І написано, в цей момент, коли хлопці, верніше не хлопці, вже дорослі дядьки в безвихідній ситуації, знаєте що? Вони раптом в першу чергу згадують. Раптом, в першу чергу, які спогади вспливають. Попри 20 років, які прийшли. Буття 42:21. Віть, що вони говорять. І говорили брати між собою. Дійсно, ми провинилися перед нашим братом, адже ми бачили біль його душі, коли благав нас, проте не прислухалися. Ось чому спіткало нас це нещастя. Що мене тут вражає? Друзі, пройшов не тиждень, не місяць, не рік. Пройшло 20 років. У них вже сім'ї постворювалися, вже дітей повидавали заміж, вже онуки понароджувалися. Але коли трапляється безвихідь, коли трапилася ситуація, де їх прижало, зроблений гріх постав перед очима, наче це було вчора. Я скажу так, гріховні спогади, оце перший наш пункт, це часто не те, що буде одразу переслідувати людину. Гріховні спогади – це не те, що буде одразу переслідувати. Я більше того скажу. Більшість людей,
в світі смакує гріховної спогади. Я думаю, ви це чули. Згадуючи, як було добре, коли робив гріх, який був щасливий в цей момент гріха, коли ти це робив. Але це рівно до одного моменту. Знаєте, до якого? Поки не прийде ситуація, на яку ти не будеш в силах повпливати. До того моменту, поки не прийде ситуація, а ти на це повпливати не можеш. Поки в людини є статус, посада, здоров'я, фінанси, рідко хтось буде згадувати, що він щось комусь зробив неправильно. Так просто несешся і там того порозкидував. Але коли приходить момент, коли втрачаєш, коли приходить голод і немає, ти сієш, а нічого не жнеш, коли невиліковна хвороба постукала, коли сім'я валиться, коли діти потрапляють в проблему, з якої ти розумієш, ти своїми силами витягнути не можеш, ти вже все перепробував, а проблема не вирішується. Знаєте, що в такі моменти, номер один, що людина починає згадувати, я з багатьма людьми говорив, гріхи, за які могло це прийти в моє життя. І навіть, якщо вже пройшло 10, 20, 30, 40 років, перед очима починають раптом спливати Йосипи, через які це могло тебе наздогнати. Друзі, щоб ці спогади з минулого гріховні не переслідували, потрібно з цим розібратися. І знаєте що? І бажано це зробити до того, як прижме. Бо іноді може бути пізно. Іноді може бути, знаєте, мені не раз приходилось сповідувати людей на смертельному ліжку. І в мене одне питання. Чому ти досі мовчав? Чому ти цього не розказав? Це ж було Бог знає коли. Бог простив би тебе. Чому ти дочекався, коли вже зажало і вже ніяк по-другому? Дивіться, на які нові факти з цієї історії. То дуже важливий контекст. Сьогодні у нас вчення проповідь, тому буде трішки більше місць Слова Божого, але постараюся, щоб ми зберегли цей фокус. Якщо у вас є Біблія, ви можете їх відкрити, це вам допоможе. 37 розділ описує історію з Йосипа. Як його продали, і одразу після цього йде 38 розділ, і починається цей розділ словами. Буття 38.1. І сталося того часу, що Юда відійшов від братів. І тут весь цей розділ, 38, він описує життя от послідовно, як він пішов з дому і його життя. Що з ним відбулося. А 39 розділ знову повертається назад, до моменту, як Йосип потрапляє в Єгипет. І так і починається словами. А Йосипа привели, і він попав в дом Потіфара. Тобто мінус 20 років. І там же йде все по хронології про Йосипа. Я з самого дитинства, коли це читав, я пропускав навіть. Я подумав, де чого ця вставка? Йде ж про Йосипа, його продали. Далі цей Іуда нарисувався. Взагалі, на що він там? Мені цікаво про Йосипа далі читати, що з ним буде, чого. Бо я ж знаю, що він з раба стане правителем Єгипта. Тобі цікаво це читати. Головний герой взагалі в цій історії Йосип. Як його везуть туди, що там відбувається. І тут Біблія вставляє оцей розділ життя другорядного, скажімо так, людини, начебто Іуди, і описує, що там, де, як він женився, як в нього діти родилися. Для чого це? Для чого в цьому фільмі про Йосипа ця вставка, ця серія життя Іуди? У мене до вас одне питання. Хто уважно слухав перше місце, яке ми читали? Хто, чия ідея була продати Йосипа? Іуди, спасибо. Я коли цей раз це читав, я побачив важливе відкриття. Як на мене, Біблія тут дуже детально описує гріх, наслідки гріха, спогади про гріх, ціна і як це було виправлено. От просто послідовність є збережена. Ми читаємо після продажі брата, як і батько, він починає плакати і не може потішитися. Там брати намагалися його якось розрадити. Написано, він не потішається, він плаче. До речі, Яків проплакав всі 20 років, поки не зустрівся з Йосипом. І Юда бере і йде з дому. І я читав дуже багато коментаторів. Всі говорять в один голос, знаєте що? Юда пішов через почуття провини. І це логічно, як на мене. Коли ти бачиш, як побивається батько, і знаєш, рідний твій батько, і ти знаєш, це через твій вчинок. Це через твою пораду, він так страждає, він не може потішитися. Спогади про те, що ти в цьому винний, вони наскільки почали сильно мучити Юду, що він вирішив просто піти, щоб цього не бачити. От такий варіант. Піти, щоб цього не бачити. Почати життя в іншому місці. Підійти від своєї рідні, від батька, хоча знав, що основні обітниці на батькові, щоб бути з ним. Я хочу сказати, насправді це перша реакція кожної людини. Практично всі так роблять. Коли ти побачив наслідки гріха, якщо є варіант піти геть, ти підеш геть, щоб не бачити, щоб нічого не нагадувало про твою провину. Окей, Юда пішов від батька,
І тепер 38 розділ. Щоб не бачити, як він плаче через його вчинок. Він одружився. Все, думаю, гарно відсвяткували весілля, все добре. Троє синів народилися. Супер, всі здорові, все добре. Ростуть, бізнес йде. Начебто має бути щасливий, поки батько нещасний. Поки батько плаче через його вчинок. Насправді, ти ніколи не будеш по-справжньому щасливим, якщо через твоє рішення хтось зараз нещасний. Якщо в цей момент хтось страждає через твоє рішення, як би ти не намагався досягнути щастя, ти не досягнеш. Чому? Ти щасливий по-справжньому тоді, коли небеса радіють з тобою. Якщо в цей момент хтось плаче через тебе, то небеса плачуть з тим, хто плаче, а не радіють з тобою. Через твою провину. Хлопці підростають в Іуди, троє синів. Перший син Іуди одружується. Відсвяткували весілля, все добре. А на ранок хлопець мертвий. І весілля перетворюється на похорона. Написано, Іуда віддає другого сина цій жінці, щоб відновити, скажімо так, ім'я старшого. Відсвяткували весілля з другим. На другий день другий мертвий. І знову похорона після весілля. Написано, після того помирає жінка Іуди. Я так розумію, мати просто не пережила. Похорона за похоронами, похорона за похоронами. І помирає жінка. Три смерті. Буквально за короткий час. Після цього приходить голод, і коли брати, вже хронологія, у Йосипа, ми бачимо, Іуда знову з ними. Я так розумію, він повернувся до батька. Після того, як ці трагічні події прийшли в його життя, я думаю, він зрозумів, що таке втратити сина. Тільки він вже втратив двоїх і жінку. І перед Йосипом саме Іуда, тут дуже важливо, я раніше цього не помічав, але саме Іуда, він знову бере на себе ініціативу. Але знаєте, яку ініціативу? Вже не на гріх, а на те, щоб виправити те, що він зробив. І він говорить фразу, навіть не знаючи, що це Йосип. Він говорить фразу, буття 44:16. Іуда ж відповів, що можна відповісти нашому панові? Що говорити? Або чим нам виправдатися? Адже Бог виявив провину твоїх слуг. І 33-й вірш, дивіться, що пише. Це Іуда теж говорить. Це те, після чого Йосип відкривається, ким він є. Він говорить, тому тепер благаю, він благає Йосип, нехай твій слуга залишиться замість хлопця рабом моєму панові, а юнак хай піде зі своїми братами. І оце саме після цієї фрази Іуди, а не когось іншого з братів, Йосип відкривається, написано, заплакав, попросив всіх вивезти і каже, я брат ваш Йосип. Після цієї фрази. Так цікаво. Я думаю, ви зловили цей момент. Юда порадив продати Йосипа в раби. І тільки після того, як він сам став готовий бути вічно рабом, негативна історія для нього закінчується. Йосип їх прощає і все швидко вирівнюється. Як перемогти гріховні спогади? Тепер практичні речі. Перший неправильний шлях, в якому найбільшість людей застряє, і в якому застряв Іуда, звідки з'явилося 38 розділ. Це неправильний шлях. Це почати втікати від того, що тобі нагадує про твій гріх. Намагатися забути, заглушити алкоголем чи ще чимось. Друже, йтимуть роки, а це тебе буде продовжувати переслідувати. Жоден психолог в світі цьому не допоможе. Психологи тобі скажуть, пропрацьовуй свої спогади. Пропрацьовуй, не пропрацьовуй. Втікай, ховайся, заводь нову сім'ю, змінюй країну, змінюй місто, змінюй церкву. Можеш все змінити, тільки одне тебе буде до нас доганяти. Це гріховний спогад. Він буде мати силу рівно до того моменту, поки за нього хтось не заплатить. Бо гріх має корінь. І ти не заглушиш його нічим. Воно все рівно буде вспливати. Є один варіант. Є єдиний варіант. І цей варіант має ім'я Ісус. Єдиний варіант, який має ім'я Ісус. Він тільки здатний заплатити за наш гріх. Люди кажуть, ти не можеш змінити минуле, перестань про це думати, навчитися жити з цим, от було в тебе це, окей. Я хочу сьогодні сказати важливу істину біблійну. Ти можеш разом з Ісусом змінити своє минуле. Не тільки сьогоднішнє, не тільки майбутнє. Ти можеш з Ісусом змінити минуле. Чому? Бо Ісус понад часом. Він не тільки сьогодні і завтра, він і вчора. І коли ми приходимо до нього і говоримо, Ісус, я 10 років тому, 15 років тому, 20 років тому, я зробив такий-то гріх. Я прошу тебе, заплати за нього. Знаєш що? Ісус приходить туди, в ту ситуацію, і він платить за твій гріх. І звільняє тебе від гріха і від наслідків гріха.
Як це зробити? Правильний шлях. Перше, твоє свідоме визнання своєї провини. Це номер один, практичний річ, робоча. Номер один, повне визнання свідоме своєї провини. Як правило, люди на цьому етапі, знаєте, що роблять? Перекладають відповідальність. Все почалося з Адама. Це не я, це вона. Ні, це не я, це він, це змій винуватий у всьому. Знаєте, Іуда міг сказати багато варіантів. Він міг сказати, слухайте, так я взагалі, хлопець же живий, я предложив його просто продати. А Симон хотів взагалі його вбити. Він міг сказати, слухайте, а гроші ж то ми всі взяли? Чого я винний? Ні-ні, він каже, я винний. Не вони, не 10, не 9. Я беру повноту відповідальність. Бог викрив мою провину. Я визнаю, я згрішив. Я винний. Я визнаю свою провину. Друге, повна готовність понести за це покарання. Ми іноді готові каятися, але не готові знести покарання. Без глибини усвідомлення наслідків свого гріха немає глибини покаяння. За гріх має бути заплачена ціна. Це не просто так Ісус прийшов і сказав слово. Ісус реально помер за наш гріх. Це була ціна Його смерті. Якщо ми не усвідомлюємо, що несе які наслідки, тільки після того, як Юда сказав, я готовий тепер не попрацювати рік, я готовий на все життя бути рабом. Після того приходить прощення. Знаєте, повнота розуміння, що мій гріх, він несе, за нього треба заплатити. Він має наслідки. І коли ми усвідомлюємо, що за це має бути покарання, що коли ми готові нести покарання, ми ж насправді цього не можемо зробити. Саме з таким серцем прийти до Ісуса і попросити: Ісус, ось я згрішив. Я готовий нести покарання, а мене нічим заплатити. Я не можу це викупити на хресті. Знаєте, що Ісус бере цей гріх, коли ти приходиш з таким серцем, і каже, я прибив його на хресті, я прощаю, ти прощений, ти омитий. Ми часто тікаємо від почуття провини по одній простій причині, бо не маємо чим заплатити. Бо знаємо, що ми не зможемо цього викупити, і єдине, що зробити, втікти, щоб наслідки прямо зараз не прийшли. Є варіант, як відкупитися. Сьогодні гарна новина. В нашу еру, коли ми проживаємо, є варіант, як відкупитися від будь-якого гріха. Це Голгофа. Коли ми приходимо туди, коли ми щиро каємось, Ісус прощає, написано, будь-який гріх. Я пам'ятаю, в дитинстві у нас були такі круглі музикальні пластинки. Ми їх вже не слухали, я не з такого далекого дитинства, але ми ними гралися. Такі гарно запускаєш, і вона прям далеко летить. І це була одна з улюблених ігор. І я пам'ятаю, батьків не було вдома, і ми на подвір'ї так ними гарно гралися. І я один раз запускаю. Так гарно йде через все подвір'я. І потім щось трапилося, не знаю, що якийсь демон її повернув. І вона прямо в найбільше стекло його розбиває вщент. Як ви думаєте, що я зробив? Втік. Посів. Зразу ж. В другу сторону. Перша реакція. Як Юди? Втікти. Знайшов там, це була моя схованка, шини були складені одна на одну, так стопкою. Я туди в дирку заліз, накрився, сиджу там. Батьки ж мають приїхати. Сиджу годину, ніхто не шукає. Другу годину сиджу, ніхто не шукає. Третю годину. Як зараз пам'ятаю, вже голодний, хочеться їсти, а тебе ніхто не шукає. Кричу, голод переміг під вечір. Я виліз, йду так повільно і малюю себе в голові, що батько стоїть з ремнем, зараз буде бити. Підходжу, дивлюся, стекло стоїть ще. Зайшов додому, дали їй їсти. Ніхто мене не бив. Простили. У мене питання, для чого було сидіти там півдня в тих шинах? І малювати собі в голові, як тебе добивають за те стекло. До речі, сидів я там не в телефоні, якщо що. Телефонів тоді не було. Сидів просто, дивився в одну точку. Іноді все наше життя в бігах від гріховних спогадів. Почуй мене сьогодні. Це просто витрачений, дорогоцінний час, який Бог тобі відмірив тут жити. Твоє щиросердечне покаяння може виправити будь-яку ситуацію. Ісус прийшов для цього. Він став цим варіантом для того, щоб все виправити для кожного з нас. Правда, ми після цього більше оцінюємо жертву Ісуса. Давайте прославимо Ісуса за його жертву, за кожен гріх, який він викупляє на Голгофі. Друже, це одна з головних складових твого щасливого життя сьогодні.
коли ти повністю розпрощався з спогадами про гріх, з минулого, які можуть тебе наздоганяти. Дивіться, що відбувається, просто неймовірно. Після визнання своєї провини Іуда не просто отримує прощення. Буття 49:8, покажіть нам цей неймовірний текст. Батько говорить: Юдо, тебе вихвалятимуть твої брати. Це точно про того самого Юду? Твоя рука на шиї твоїх ворогів. Тобі вклоняться сини твого батька. Юда, молодий лев. Від здобичі сину мій ти піднявся. Від схилів схилився і ліг, наче лев і наче левиця. Хто його підніме? Не відійде берло від Юди і берло володаря від його ноги, доки не прийде той з великої букви, помітьте, кому воно належить, і йому коритимуться народи. Що це за слова? Це слова благословіння на рід Іуди. Скажіть, вони були сказані до того, як Іуда згрішив, чи після? Після. Це глава після. Після покаяння. Після його готовності визнати свою вину і готовності нести покарання, він отримає не просто прощення. Батько дає Іуді найкраще благословіння. Благословіння царського роду. Він говорить, від тебе будуть завжди виходити царі. Після цього рід Іуди стає самим потужним коліном Ізраїля на тисячі років. З нього виходять самі сильні царі Ізраїля, які увіковічили, я скажу так, свої імена не просто в історії Ізраїля, в історії всього світу. Це Давид, це Соломон, Йосафат. Коліно Іуди входить, знаєте, з його коліна вирішує виходить цар світу. І тут, знаєте що, тут не просто благословення, тут пророцтво. Одне з головних пророцтв Старого Завіту, що саме від коліна Іуди вийде Ісус, який візьме гріх всього світу. А тепер давайте пригадаємо ще раз 38 розділ Буття. Як вам та історія? Спогади після гріха. 38 розділ. І 49 розділ благословіння на прекрасне майбутнє, не лише для нього, а на всіх, для всіх його поколінь аж до приходу Ісуса Христа. Ми сьогодні обираємо. От ми сьогодні, Бог дав нам це право. Щоб ми сьогодні обрали. Моє життя, це буде 38 розділ? Чи 49? Ти будеш продовжувати жити і далі з цими гріховними спогадами? Чи ти отримаєш благословіння після прощення для себе і для наступних поколінь? Ти станеш праведником. Не просто то, що ти щось зробиш, а визнаєш те, що Ісус зробив за тебе, омивши тебе, відбіливши. Написано, Він прощає наші гріхи і ніколи що не згадує. От Ісус ніколи не нагадує, ну коли ти покаявся перед Ним, коли ти прийшов до Нього. Друзі, мені просто хочеться про це кричати. Якщо це було можливо ще в Старому Завіті, до викупної жертви Ісуса Христа, через свідоме визнання провини, через покаяння, отримати замість прокляття благословіння, то наскільки сильніше сьогодні, коли є викупна жертва Ісуса, коли є хто заплатив за наші гріхи, коли є та можливість віддати, не нести наслідки, віддати Йому. Все, що ми зробили не так. І Він прощає і вмиває. Я хотів би сьогодні сказати до кожного, хто, можливо, перший раз, хто, можливо, не перший раз, але тебе дошкуляють ці гріховні спогади. Сьогодні, не завтра. Завтра диявол тобі розкаже, чому цього не робити. Я хочу тобі сказати, сьогодні той момент, коли тобі потрібно виправдатися кров'ю Ісуса Христа. Буде спеціальна молитва. І вийди, зроби дві речі. Визнай свою провину. Визнай, що ти грішний. Оце твоє свідоме рішення. Визнати, що ти грішний. Друге, попросити Ісуса, щоб Він забрав наслідки цього гріха і гріх на Голгофський хрест. Зроби це публічно. І ти побачиш, що після цього відбудеться. Ти відчуєш той багаж, який впав з твоїх плеч, ті гріховні спогади, які в один момент втратять силу. Чому? Бо за них буде заплачено сповна. Ми нічого не можемо викупити. Оцими спогадами, ходячи, думаючи про це, ми думаємо, що, можливо, щось викупляємо, ми несемо. Ні, послухай, за гріх є одна плата. Це смерть. Ісус заплатив. Друге, про що ми поговоримо, це травматичні спогади. Перше, гріховні спогади, від яких завдяки Ісусу ми звільняємося. Друге, травматичні спогади. Знаєте, перші спогади – це те, що ми зробили, як правило, і вони можуть нас наздоганяти. То друге, знаєте що? Це те, що нам зробили. І воно також може отруювати наше життя. І тут будуть кардинально різні почуття, які будуть в нашому серці. Якщо в першому через спогади, скоріш за все, людину переслідує почуття провини за зроблене, то в другому дуже часто людину переповнює почуття помсти, почуття несправедливості і інші гіркоти, які наповнюють через зроблені йому ті чи інші
якісь речі. Хочу сказати, що ті почуття, вони руйнівні. Вони руйнують людину зсередини. Людина стає абсолютно іншою. Дивіться, що написано про Йосипа. До речі, сьогодні річ піде про травматичні спогади, про Йосипа. Мені здається, нікого так не травмувало в Біблії, як його травмували. Проте він вийшов з цього. Через 20 років він зустрічається зі своїми братами. І дивіться, що говорить Буття 42:7. Побачивши своїх братів, Йосип упізнав їх, але що? Але поставився до них, як до незнайомців, і розмовляв з ними суворо. Травматичні спогади роблять людину холодною і суворою. Травма в нас знищує, коли ти з нею носишся, такі прекрасні почуття, як доброзичливість, розположення, відкритість. Людина з травмою починає просто всіх підозрювати, вона починає нікому не довіряти, вона замикається в собі, вона стає суворою. Чи можна сказати, що Йосип був тоді щасливим? Хоча, ну просто давайте подивимося. На той момент у нього найвища посада в одній з самих розвинутіших країн світу. Дружина, діти, два сина народилися, Єфрем і Манасія, багатство, слуги, всі земні блага, авторитет, фараон його поважає, тут все є, що тільки потрібно. Але знаєте що, я прочитав, порахував спеціально, виписав собі місця, більше 10 разів про Йосипа сказано, що він заплакав. Ні про одну людину, ні про одного біблійного героя не сказано, скільки разів, як про нього, що Йосип заплакав. Прийшли, заплакав, відійшов, заплакав, зустрівся, заплакав. Що це були за сльози? Це були сльози, які лилися рікою, які він виплакував за завдані йому травми, які завдали йому найближчі і рідні люди. Останнє, де написано, що Йосип заплакав, і після цього вже більш немає, це, до речі, було, коли йому було 54 роки, і слова, я вірю, через які він отримав зцілення від своїх травм. Покажіть, будь ласка, тут буде формула зцілення від будь-якої травми. Буття 50:17 написано. А тепер прости провину рабів Бога твого, батька. І заплакав Йосиф, коли промовляли до нього. І прийшли також його брати, і впали перед ним, і сказали, ось ми твої раби. Та Йосиф промовив до них, не бійтеся, хіба ж я замість Бога? Ви замислювали проти мене зло, однак Бог повернув це на добро, аби сталося так, як є сьогодні, щоб зберегти при житті численний народ. А тепер не бійтеся, я утримуватиму вас і ваших дітей. Тож утішив їх, промовляючи до їхнього серця. Друзі, це просто, я ще раз повторюсь, це текст, тут формула до зцілення від травматичних спогадів, якщо нам їх завдали люди. І перше, Йосип каже, я не Бог. Тим самим він визнає, я не буду мстити. Коли у людини травматичні спогади, то очевидно, перше, що їй завдали болю, і у неї є законне право відпомститися. Звершити суд і помститися, бо тобі завдали болю, і ти маєш відомстити. Є одна істина, знаєте яка? Помста не забере у тебе травматичні спогади. Помста не зробить тебе щасливим. Коли ти навіть це зробиш, коли тебе це вийде, ти не станеш щасливим. Ти не повернешся в той стан, який був до того, що тобі зробили. Перше відкриття, яке допоможе тобі звільнитися від цих спогадів. Віддай це на розсуд Богу. Що це означає? У мене є право на помсту. Законне право, бо мені завдали болю несправедливо. Але я приймаю свідоме рішення не скористатися цим правом, а передати це на суд Богу. До того часу, поки ми носимося з бажанням помсти, воно руйнує середини. Воно з'їдає середини. Знаєте, одна справа, коли ти хочеш помститися, але не маєш можливості. І інше, коли в тебе є ресурс це зробити. Так от, в Йосипа був ресурс, і він приймає рішення віддати це на розсуд вищої влади, де Господа. Друге, що Йосип тут говорить, побачити, що Господь може повернути навіть цю жахливу ситуацію, яка з тобою трапилася, на добро. Не Бог посилає це зло, але знаєте що, але Бог просто спеціалізується, Бог мега-спеціаліст взяти будь-яку травму, будь-яку жахливу ситуацію в твоєму житті і перетворити її на добро. Він це може зробити. І Йосип каже, я побачив, Бог повернув це на добро. Ви замислили для мене зло. Ваші замисли були такі, щоб мене погубити, а Бог взяв і повернув це на добро. Ось що я побачив в цій ситуації. І третє, саме складне, але тільки після цього ти по-настоящому переміг гріховні спогади. Зробити людині, яка нас кривдила, чи її дітям добро. В більшості випадків ми кажемо, я хочу простити тебе і більше ніколи не бачити. Так от,
а спогади будуть приходити. Но в той момент, коли ти зробив добро, коли ти відплатив, ти повністю переміг. Йосип каже, я прийняв рішення не просто простити, не просто не мстити, я прийняв рішення утримувати вас і ваших дітей. Ось, коли ти повністю переміг, коли ти зробив добро. Хто знає номер один, що активізує спогади в нашому житті? Це запах. Що ви довго не думали, я сам це прочитав, я не знав це. Це запах. Вчені говорять, що нюхові рецептори, вони найшвидше активізують спогади. У вас таке було, ви почули чиїсь духи і одразу згадуєш, кому вони належать, якої вони людини. І зараз мені треба людину, дегустатора парфумів. Хто вважає себе, що він розбирається в парфумах? Є такі люди, хто розбирається? От, брат, прийдіть сюди, будь ласка. Да, давайте привітаємо. Точно розбираєтесь? Так? От так. Що це за запах? Так, хорошо. А нотки чого тут? Багато. Приємний? От я подаруєте своїй дружині. Візьміть. Дякую вам, до речі, за сміливість. Насправді, зараз хтось, можливо, пожаліє, це одні з самих коштовних нішевих французьких парфумів. Але тепер ключове, в чого вони зроблені, як їхня назва. Знаєте, яка пряма назва цих духів? Я сміття, I am trash. Це нішеві парфуми називають парфумом 21-го століття. От саме ці. Покажіть, будь ласка, нам картинку їх. Пішли нюхати, я бачив по залу. Їх розробник, парфумерка Даніела Андрія, я думаю, багато хто її знає, вона створила просто десятки бестселерів для таких духів, як Прада, Гуччі, Валентино. І саме вони – це одні з самих нішевих останнього часу парфумів. Саме в неї виникла ідея, описують, зі сміття, скажімо так, яке мали вже викинути з переробленого матеріалу, вона сказала, а давайте ми ще раз його профільтруємо. І саме при повторному фільтрації знайшлися ось ці нотки самих просто неймовірних парфумів. Вони зразу стали нішевими, вони стоять досить дорого. Тому і порція невеличка. І їм дали назву «Я сміття». Чому? Бо робилися вони з переробленого матеріалу. Там щось знайшли. Друзі, хто хоче мати справу з людиною, яка постійно погано пахне? Я думаю, недовго, да? Наші спогади про минулі травми, про те, що ми пережили в минулому, дуже часто це те, що неприємно пахне. Це те сміття, про яке ми можемо думати. Це той перероблений матеріал, який ми часто хочемо викинути, але не в змозі. Це той так званий, скажімо так, матеріал, з якого вже нічого не вийшло хорошого. Тільки витрачені роки, сили, здоров'я, можливо, фінанси. І ти думаєш, треба це всього позбавитися. Тепер глибоке відкриття. Ти можеш не просто винести і викинути ці спогади. І забути це, як то кажуть, і навчитися жити з цим далі. З Господом всього сміття, з цих критичних ситуацій. Хоч ти дасиш йому це профільтрувати, може з'явитися приємний аромат. Може з'явитися велике свідоцтво Його слави. Як це зробити? Дивіться, що написано, що Ісус говорить. Луки 6:28. Я ніколи так на це місце не дивився, хоча відоме для всіх. Благословляйте тих, які проклинають вас. Моліться за тих, які кривдять вас. Отут ключове. Кривдять вас. Моліться за них. Відкриття Івана Богослова 5:8. І коли взяв книгу, 4 істоти і 24 старці впали перед Агнцем, маючи кожний гусла і золоті посудини. Це те, що відбувається на небі. Повні ладану. Посудини повні ладану. Вони молитви святих. Посудини повні ладану. Вони молитви святих. Хто знає, ладан пахне? Ти береш цей травматичний спогад, який ти не раз прокручував уже, який тебе переслідує. І коли ти це згадуєш, воно воняє, я скажу відверто, бо воно давно було, воно болить і воно гниє. І
ти береш цей спогад черговий раз, і ти не просто прокручуєш його. Шукаєш винних, шукаєш помсти. Ти береш і перетворюєшся на молитву до Бога. І сміття виходить запашний аромат ладану. Ось де відбувається перетворення. Ось чому Ісус каже, просто зловіть цю думку, ось чому Ісус каже, моліться за тих, хто вас кривдить. Не згадуйте, не прокручуйте, моліться за них. Через молитву, я думав, що молитва потрібна кривднику, якщо я за нього молюся. Слухайте, коли ти молиш, Ісус каже, моліться за тих, хто вас кривдить, да, вона йому потрібна, але вона тобі потрібна. Бо в цей момент, коли ти за нього молишся, з цих спогадів, що він тобі зробив, молитві перетворюється твій спогад, те сміття на прекрасний аромат. Сьогодні твій травматичний спогад може бути сміттям, якого ти хочеш позбутися в житті, а може стати приємним ароматом, що послужить тисячам. Історія про прощення Йосипа, своїх братів, після завданих просто неймовірних ран, стала просто, скажу так, неймовірним прикладом на тисячі років, яка досі пахне. Друзі, останнє до цього. Насправді травма – це зло. Травма – це зло. Це хтось нам завдав, це не добро. Це хтось зробив нам зло. Погодьтеся, амінь. А помста – це також зло. Тільки законне зло. Бо мені зробили зло, і я маю тепер право відомстити. І ти маєш право цим скористатися. По закону ти маєш право цим скористатися. І віддати злом на зло. Але знаєте що? Якщо ти відплатиш добром на зло, це не просто один-один. Ти став вище, ти переміг. Ти не просто відновив справедливість. Ти переміг. 2 Коринфянам 2,14, що написано? Подяка Богові, який завжди робить нас переможцями в Христі і на кожному місці, увага, виявляє через нас любі пахощі. Я ще раз це прочитаю. Подяка Богові, який робить нас переможцями в Христі і на кожному місці виявляє через нас любі пахощі. Сміття чи парфуми? Залежить від нашого рішення. Помститися і відновити просто справедливість чи зробити добро. Помстившись, як я казав, буде один-один. Тебе скривдили, ти скривдив. Зробивши добро, ти не просто відновив справедливість, ти переміг. А написано, саме той, хто перемагає, стає приємними пахощами для оточуючих. Хто зрозумів, віддайте славу Богу. Сміття чи парфуми? Наші травми. Ось що вони перетворюються, коли вони стають молитвою до Господа. І останнє – це спогади надії. Окрім спогадів гріховних, травматичних, які можуть отруювати наше життя, не побоюсь цього слова, є спогади з неймовірною функцією. Це спогади, які оживляють, воскрешають надію на прекрасне, яке може бути в нашому житті. Особливо, коли все валиться, одне, скажу так, з джерела. Знаєте, ми іноді, коли нас все трудно, то ми шукаємо підтримку від людей, ми просимо когось молитися, ми просимо, щоб хтось нам послужив слово. І це все правильно. Є ще одне джерело. Є ще одне джерело, яке підніме твої опущені руки. Яке, скажімо так, невичерпне джерело. Це правильні спогади. Дивіться, що говорить Єремія. Книга «Плач Єремії» 3.21. Але я нагадую своєму серцю минуле, і від того оживає в мені надія. Про що нагадує Єремія? 5.20 написано, верни нас, Господи, до себе, і ми повернемось. Віднови наші щасливі дні, як було колись. Віднови наші щасливі дні, як було колись. Поверни нас до себе. Момент, коли, здається, все проти. До речі, це одна з самих сумних книг Біблії. Вона так і називається «Плач Єремії». Єремія говорить, єдине, що тримає мене, що воскрешає мою надію, що, скажімо, дає мені можливість вистояти спогади про моє минуле з Господом. Коли Він був близько до нас, коли ми були щасливі з Ним. І коли я це нагадую, оживає моя надія. Знову у мене будуть щасливі роки. Коли приходять труднощі на шляху до обіцяної землі, по якій, скажімо, ми всі йдемо через свою пустелю, ми всі йдемо до небес. І у кожного... Коли трапляється якась складна ситуація, у нас є два варіанти. І ми так і робимо. Почати згадувати Єгипет, так званий гріховне життя до Ісуса.
і шукати там якусь надію. Або почати згадувати, як Єремія каже, як ти був з Господом. Ці перші моменти з Господом. Ті дні щасливі, коли тебе були з ним. Коли Ізраїль вийшов з Єгипту, чудесами, неймовірними чудесами. Бог вів їх. Вони бачили цю манну, вони бачили цей вогняний стовп, який йшов вночі і облачний вдень. І тут трапляється складна ситуація, труднощі приходять в їхнє життя. І знаєте, що відбувається? Унікально. Вони різко забули, що було погано в Єгипті, і почали згадувати, як там було добре. Давали м'ясо безплатно. Цибулю. Давайте повернемось туди. Це пряма мова. Нам давали там м'ясо безплатно, цибулю. Давайте повернемось туди. У мене питання, стоп. А те, що ваших дітей вбивали, реально вбивали, те, що народжувати не давали, те, що над важкою роботою вас мордували роками, те, що ви були там рабами без права ні на що, неважливо. Головне, там давали безплатно м'ясо. Треба туди повертатися. Знаєте що, дуже часто наші спогади про минуле дуже ідеалізовані. Бо ми беремо якийсь один фактор з минулого, і диявол каже, важкі сумні моменти, коли у тебе своя книга «Плач Єремії», в когось «Плач Давіда», в когось «Плач Олени», чи там ще когось, коли у тебе ця книга «Плач». Диявол скаже тобі, згадай, який ти був щасливий, коли напивався. Давай повторим, давай повторой. Знаєте, все, що на російській, я буду казати про диявола. Ти ж був щасливий. Вспомні. Коли коловся, який кайф був. А коли напивався, ти ж про що забував. Давай, згадай. Ти ж був щасливий. А зараз що? Плачеш, сидиш. Знаєте що? Але якщо подивитися в цілому, от просто трошки не ідеалізований один спогад, а в цілому. А ти точно був щасливий? А після того, як просохнув, ти був щасливий? А ти що сім'я валилася, ти що здоров'я руйнувалося? Ти був щасливий? Ти був рабом. Ось який вердикт. Ну, диявол тобі не скаже. Він скаже, от той момент, згадай, як воно було в Єгипті. М'ясо було безплатно. Давай туди. Знаєте, є другі спогади, які потрібно згадувати. Це те, що насправді дає надію. Дивіться, Єремія каже, я нагадую собі, і це відновлює мою надію. Як ми були близько з Господом. Ось ці спогади даватимуть справжню надію. Група прославлення, прийдіть, будь ласка. Можливо, в тебе зараз не найкращий час. Можливо, ти в розсіянні, як Єремія, до речі, писав цю книгу. І диявол тобі підганяє ці спогади, як було добре до приходу до Ісуса. І намагається тебе туди повернути. Щоб ти знов, зараз нещастя. Ти біженець, чи ти переїхав, чи тебе складна ситуація. Згадай, ну для чого це? Згадай, як було добре, давай повернися туди. Друже, Єремія каже, воно не приходить само. Я спеціально нагадую своєму серцю. Мій час з Господом. В трудні моменти згадай, як Господь діяв через тебе. Це 100% було. Згадай, як Він відповідав на твої молитви з полуслова. Це 100% було. Згадай, які чудеса Він робив через тебе. Це 100% було. Згадай ті щасливі роки, коли ти приходив додому, і в тебе був повний мир, коли ти був з ним. Ось які спогади дають і воскрешають справжню надію і піднімають руки. Згадай час близькості з Господом. Давайте ми піднімемось. 1 Коринфянам 11:3. Апостол говорить, адже я прийняв це від Господа і вам передав, що Господь Ісус тієї ночі, коли був виданий, узяв хліб і, поблагословивши, переломив і сказав, прийміть, споживайте, це тіло моє, що за вас ламається. Робіть це на спомин про мене. Так само чашу він взяв, по вечері сказав, ця чаша, новий завіт в моїй крові, робіть це щоразу, коли будете пити, на спомин про мене. Я щойно зайшов в Ютуб на між потоками, і бачу там декілька церков, у них таке служіння сьогодні називається. Знаєте як? Спомин смерті Ісуса Христа. Багато хто так і називає. Спогад про смерть Ісуса Христа. Друзі, зараз в нас буде заповідь.
Я дуже хотів би, щоб ми сьогодні нестандартно прийняли цю заповідь. Спогади дають надію. Правильні спогади дають надію. По-справді можна звільнитися від гріха, від гріховних спогадів, згадавши, що з тебе зроблено на Христі. Ось там заплачена ціна за наші рани, за наші травми. Ось там заплачено. І коли ти згадуєш, що Ісус зробив, ти отримаєш зцілення. Давайте ми зараз згадаємо. Брати, якщо можна, візьміть заповідь. Ми звершимо молитву, але не будемо спішити. Господь, ми благословляємо цей хліб, як тіло Твоє, яке було розп'яте за нас. Ми дякуємо Тобі, що Ти зробив це для нас. І ми сьогодні згадуємо Тебе там на Христі, Твою смерть, і дякуємо Тобі, що Ти це зробив заради нас. Ми згадуємо це, Господь Ісус. Приймаючи цю заповідь, як Ти заповідав нам, ми хочемо сьогодні по-особливому згадати ціну, яку Ти заплатив. Ми благословляємо цей хліб не просто як хліб, а як тіло Твоє, яке було розп'яте за нас. Боже, ми благословляємо цей виноградний сік не просто як сік, а як кров Твою, яка проливалася за нас у викуплення наших гріхів, як новий завіт, через яку ми маємо виправдання. Ми дякуємо Тобі за кожну краплю крові, яка падала на Голгофі, щоб наш гріх був омитий, щоб нам не прийшлося заплатити. Ісус, Ти заплатив. Ми сьогодні в цій заповіді ми згадуємо і дякуємо Тобі. Брати, можна рознести. В заповіді приймають участь члени нашої церкви, інших церков, хто не на замітці, хто не на сключених, хто в мирі з Богом. Можете сміливо брати. Але давайте ми не будемо спішити приймати. Зараз левити нам допоможуть. Не будь співати цю пісню про Ісуса, про те, що Він зробив на Христі. Давайте ми зробимо так, як Ісус заповів нам. Не просто, як чергову заповідь. Давайте ми реально зробимо спомин. Спогад того, що зроблено особисто за мене. Особисто за мої гріхи там на Христі. Якою ціною це зроблено. І після того будемо приймати. Левіти, допоможіть нам, будь ласка. Зазнавши горя й болю, був принижений, терпів зневагу, взяв на себе покарання світу, ранами його ми всі зцілились, прийняв він страждання добровільно. Як ягня чекав свого заклання, шлях відкуплення пройшов покій, і не мав ні величі, ні слави. Співай! Божим, що в смиренні прийняв смерть за всі наші провини. Його одяг з бограми під крові, йому ім'я Слово Боже. Цар царів, посівши на Співай, алілуя, співай.
Аллилуйя, вся слава тобі. Аллилуйя, вся слава тобі. Аллилуйя, вся слава тобі, Ісус. Аллилуйя, вся слава тобі. Аллилуйя, вся слава тобі. Отець, ми вдячні тобі за те, що можемо приймати цю заповідь. Дякуємо тобі за Ісуса, що ти послав його до нас, і ми сьогодні, приймаючи, згадуємо це рішення, яке ти прийняв для того, щоб віддати свого дорогоцінного сина на хрест за нас. Ми вдячні тобі, Отець. Ісус, ми сьогодні переламуємо цей хліб, як ти заповідав нам, як тіло твоє. І ще раз дякуємо тобі, що ти зробив для нас на Голгофі. Ми можемо переламати, як Ісус заповідав нам, і приймати, згадуючи його. Ісус, дякуємо тобі за твою кров, за кожну краплину крові. Ми приймаємо, згадуючи, що твоя кров проливалася за нас, за наші гріхи. І в ній є сила перетворити все на добро. Ми вдячні тобі. Можемо приймати. Ми хором заспіваємо хвалу Ісусу. Ми приєднаємося зараз нашими голосами до голосів ангелів, які славлять Агнця. Написано, день і ніч Агнцю звучить хвала. Перед нами важлива молитва за потреби. Знаєте, тут дорослі потреби, дитячі потреби. І в когось тут біль, в когось хвороба невиліковна, в когось безвихідь в фінансах. Давайте згадаємо, як ми були в таких ситуаціях, і Бог побуджував людей за нас молитися. І з таким серцем ми сьогодні принесемо перед Господа ці потреби, як сім'я. І після того, після служіння, можна буде взяти, до речі, кожному цю потребу, кого Бог побуджує, одну-дві, і дома молитися, продовжити весь тиждень. Знаєте, я вірю, якщо ми за когось молимося, то Бог побудить когось молитися за нас, коли в нас буде різна непроста ситуація. А зараз просто давайте помолимось. Господь Ісус, ми вдячні тобі за те, що можемо приносити до тебе наші потреби. Ти дав нам доступ до престолу благодаті для того, щоб просити і отримувати підтримку. І ми просимо за всі ці потреби, які записані дорослі. Ми просимо тебе за дитячу корзинку, де діти писали, Господь, нехай від твого Христа, де звершена найбільша перемога, прийде відповідь. Там, де потреба є в
уздоровлені, Господь, в крові Твоїй, в ранах Твоїх є сила уздоровити будь-яку хворобу. Ми проголошуємо сьогодні зцілення на хворих. Ми проголошуємо вихід, там не є всяка безвихідь. Ми проголошуємо силу Твою на людей залежних, які борються з гріхом. Нехай прямо зараз пута гріха вони впадуть. Нехай, Боже, ті, хто зв'язані, вони стануть розв'язані. Нехай темниці гріха відкриються. Нехай прийде ясність, нехай обновиться мислення. Сила Твоя хай наповнить кожного. Боже, ми благословляємо наших рідних і близьких, за яких ми молимося, щоб їхні двері серця відкрилися, щоб спасіння прийшло в наші доми. Боже, ми благословляємо кожну людину, в кого зараз є проблеми в бізнесі, в роботі, Господь, як батько. Просто прояви свою батьківську турботу і дай відповідь, Господь. Ми благословляємо ці потреби в ім'я Ісуса. Амінь. І, друзі, наша фінальна молитва за Україну. І знаєте, давайте ми також помолимося в цьому ключі. На жаль, так багато людей вже є, які пройшли непростий час. Хтось втратив домівку і змушений бути переселенцем. Хтось втратив, можливо, роботу через війну. А хтось, можливо, вже втратив рідних чи близьких через війну. І ці спогади, вони можуть, знаєте, засмучувати. Ці спогади можуть приводити до болю, до страждань. І хтось має надію в Ісусі, а хтось її не має. Так багато людей, які нас оточують. Давайте ми сьогодні як церква помолимося за всіх, хто втратив, за всіх, хто втрачає. Нехай Боже утішення прийде на Україну, на цю рану, яка в нас зараз відкрита на нашій землі. Давайте піднімемо голос до Бога втішаючого. Дух Святий, ми дякуємо Тобі, що Ти прийшов на цю землю, як в першу чергу, як утішитель. Ми просимо сьогодні за нашу країну, за нашу землю, на якій Ти дав нам народитися, зростати, виховувати дітей. Господь, у нас зараз відкрита велика рана через втрати, через болі, через війну, яка прийшла. І ми кличемо до Тебе. Господь, нехай розкриється обілля Твоєї благодаті, Твого втішення для кожної родини, хто втратили, для кожного, Боже, бізнесмена, який втратив бізнес, Господь, для кожного, Боже, хто втратив домівку. Господь, ми просимо за всіх людей, Боже, які сьогодні болить. Ми благословляємо, Господь, особливо нашого головнокомандуючого, благословляємо нашого президента. Прямо зараз, як церква, Господь, ми просимо мудрості від Тебе. Нехай будуть прийняті мудрі рішення. Боже, нехай дух війни він піде з України. Нехай відновиться мир. Нехай, Боже, відновляться кордони. Ми благословляємо всіх військових, особливо, хто зараз в полоні. Господь, Ти є Бог, звільняючий з полону. Благослови, щоб кожен повернувся. Ми благословляємо, Господь Боже, там, де зараз йдуть активні бойові дії. Господь, нехай прямо зараз Твої ангели, вони вивільняться з цієї території. Нехай прийде перемога. Нехай ворог піде з нашої території. І ми дякуємо Тобі, що Ти чуєш нас, що Ти відповідаєш нам, Господь, і Ти звершиш своє чудо. І ми прославимо Тебе. І давайте віддамо славу Ісусу, який чує нас. Дякую, що подивились це відео. Диявол кидає мільярди доларів. Тисячі, мільйони людей працюють на нечистоту, на гріх, на беззаконня. Поставивши лайк, підписавшись на цей канал, поділившись з друзями, ми зможемо розповсюдити віру, доброту, любов і Царство Боже. Дякую вам. Благословляю вас!